Продовжуємо інформаційні випуски вівторка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Сьогодні о 4-й ранку розблокували дорогу у селі Стріхівці Ярмолинецького району. Нагадаю, вчора ввечері місцеві жителі перекрили рух великогабаритному транспорту у центрі населеного пункту. Пропускали тільки легкові автомобілі. Селяни вимагали зменшити потік вантажівок, які щодня їздять селом. За словами жителя Стріхівців Станіслава Будзинського, від інтенсивного руху вантажівок руйнується дорога, а хати вкриваються тріщинами. У ситуації розбирався Михайло Жила. Ці автомобілі тяжеловісні йдуть по селі в спеку 30-градусну, руйнують нам дорожне покриття, ви бачите, що робиться. Хати всі полопали, розумієте? І ночі їдуть, днем їдуть. Вчора коло мене напроти подвір'я чуть не збили малу дівчинку. Тормозний шлях був машини 46 метрів. У сусідньому від Стріхівців селі Проскурівка знаходиться державне підприємство «Дослідницьке господарство Національної академії аграрних наук». За словами директора підприємства, туди і звозять зерно. Він переконаний, дорогу мають ремонтувати не вони. В нас іншого виїзду немає, окрім як їхати через це село. Що дорога тут в плачевному стані, да, вона була погана, і, звісно, транспорт їздить, транспорт розбиває її тут безспорно, ніхто з цим навіть не спорить і не збирається оспорювати. Але ця дорога є загального користування, це не є сільська дорога, яка на балансі, це дорога, яка має обслуговуватися автодором. Автодор же на сьогоднішній день не робить нічого. От, а ми, як державне підприємство, ми фактично не можемо сюди вкладувати кошти. І зараз вони почали їхати декілька років підряд. І що саме основне, що вони їдять в жнива, в період такий жаркий, коли температурні там десь 30 градусів температура, правильно. І якщо йдеш пішки, асфальт прогинається. А що говорити про ці автомобілі? У 2016 році зійшлися люди, приїхав він. І нам було обіцяно, що до жнив і після жнив директор радгоспу, що він частково вложить гроші і частково буде ремонтувати дорогу, тому що основні – це його машини, які вивозять зерно в жнива. Але, на жаль, до жнив ремонту ніякого не було, після жнив відповідно теж не було. Ми думали, може проблема з коштами. На другий рік опять жнива, автомобілі ходять, 20-30 автомобілів жнива, дорога руйнується, хати лопають, а реакції немає ніякого. Аби пересвідчити, що вантажівки перевантажені, селяни викликали працівників Укртрансбезпеки. Ті розгорнули ваги. Водії відмовилися заїжджати на ваги. Що ви кираєте, що ви даєте на вагу, як ви так зустрічаєте? Що ви кираєте? Заїдьте! Що кажи, що ви не везете вищі норми? І все! Потрібно поставити нормально віса. Є для того площадка, будь ласка, хай їдуть на станцію чи куди виставляють. Віса на рівну площадку, а не тако. Зараз влупить по осям і будуть розказувати, що у вас перегруз. Ми не віримо, що фури в нас їдуть з нормальною вагою. У нас все фури перевантаження. А чому ви так вважаєте? А того, що після них лишаються такі вм'ятини, як в два часа вони їдуть дня, що встригає нога. Там їх не важить ніхто, бо там нема чим важити. Вони собі їдуть, як хочуть. Скільки хочуть, стільки беруть. За словами місцевої жительки Стріхівців Марії Федишиної, від вантажівок помешкання вкривається тріщинами. Від цього місцевого всього транспорту лопає все. Їдуть вночі, а вночі їдуть, то вже гудить, все одно як поїзд. В хаті все трасеться, все аж такого тарахкотить. Щоб спала, то не буде спала, бо збуде. До побіди будемо, доки не заїде фура на веса, ми будемо стояти. Заїдуть, зважуться. Жоден з водіїв на вагу так і не заїхав. Розблокували дорогу селяни 7 серпня о 4-й годині ночі. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Начальник відділу служби місцевих автомобільних доріг області Денис Кулик розповів, село Стріхівці розташоване на дорозі загального користування місцевого значення, ремонт якої востаннє робили місяць тому. Цього року підрядна організація ДП «Хмельницький облавтодор» філією «Ярмолинецький рефтодор» було виконано в червні-липні цього року ямковий ремонт на суму більше 200 тисяч гривень. Роботи включали в себе проведення ямкового ремонту, було використано більше 56 тонн асфальтобетону, тобто було проведено більше 540 квадратів ямковості, ліквідовано. Загальна маса автомобілів, які рухаються по дорозі загального користування місцевого значення, не має перевищувати 24 тонни. Якщо рух транспорту більше 40 тонн автомобілів рухаються, то ніяким ремонтом ми не можемо забезпечити цілісність даної дороги, вона буде все одно руйнуватися.
У задовільному стані перебувають 25 неповнолітніх і один дорослий житель Шепетівського району, які отруїлися на Львівщині. Про це телефоном нам повідомив виконуючий обов'язки заступника головного лікаря Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні Юрій Сопко. Вчора ввечері до лікарні госпіталізували 16 дітей та одного дорослого. Сьогодні до медзакладу довезли 8 людей. Усі вони проживали та харчувалися у готелі, що у селі Раковець на Львівщині. У неповнолітніх діагностували харчову токсикоінфекцію, каже Юрій Сопко. У них були болі нудота і блювота, температура в помірних таких цифрах невисока. У кількох були розлади стільця. Поживали якийсь салат з сиром, їли якийсь блінчик загорнутий, там теж сир якийсь терпить, придий був. Катали капельничку, прокапали. Стан був в середній тяжкості, на сьогодні стан їх покращився. Харчова токсикоінфекція. За фактом отруєння дітей правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 325. Це порушення правил боротьби з епідеміями. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до 3 років. Наразі правоохоронці встановлюють причину масового отруєння. Призначено експертизи. Поблизу села Улашанівка Славутського району в ставку знайшли тіло 12-річного хлопчика. Про це повідомив керівник прес-служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Андрій Козак. За його словами, хлопець зник 6 серпня під час купання. Двоє хлопчиків віком 12 років відпочивали біля штучної водойми. Копанка невеличка, 10 на 10 квадратних метрів. І купалися. Значить, один з хлопчиків втратив рівновагу і, зі слів його товариша, пішов під воду. Звичайно, його товариш злякався, відразу побіг за допомогою. Поряд на полі працювали трактористи. Він попросив допомоги, але вже чоловіки прибігли на місце і вже витягнули вже бездихане тіло 12-річного хлопчика. За словами Андрія Козака, на Хмельниччині це вже другий випадок загибелі дитини у водоймі цього місяця. Перший стався 1 серпня у Теофіпольському районі. В Рівчаку шириною близько 4 метрів. Брат з сестрою також купалися. Брат не вмів плавати і також він зник під водою. Сестра побігла відразу за допомогою і вже на місце прибули рятувальники і медики, але медики заходи реанімаційні не дали ніякого результату і просто констатували смерть. Ми закликаємо, ми благаємо батьків в жодному разі не ризикувати життям та здоров'ям своїх дітей і не відпускати їх наодинці до водойми і завжди бути поряд, коли ви купаєтеся. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 19:00. Побачимось.